Пане Дещиця, вітаємо вас. Знаємо, що Польща, Чехія і Словенія розробили план порятунку України. Це сказав прем'єр Матеуш Моровецький. Там є 10 пунктів. Що це за пункти? Що за позиції? Ну, це перш за все це порятунку, але які стосуються і військової підтримки, і пізніше розбудови так. України, і запровадження санкцій проти Росії. І це такі санкції, які, ну, скажімо, жорсткі, настільки, щоб можна було повністю закрити Росію від світу. Пане Андрію, чи це наслідок візитів міністрів, прем'єр-міністрів до Києва? Чи цей план з'явився завдяки їхньому візиту до української столиці? Так, це перш за все результат цього візиту. Ви абсолютно праві. І це ще один доказ того, що краще візити реалізовувати вживу. Тому що можна було обговорити ці всі пункти плану безпосередньо з президентом України, з прем'єр-міністром України і погодити на місці. Тому що те можливості онлайн співпраці, це гарно. Але недостатньо. Пане Андрію, коли йде війна. Моровецький каже, що цей план, якщо він спрацює, він зупинить агресію. Але якщо того не станеться, тут цитата є дуже чудова прем'єра, він каже, що якщо цього не станеться, ми маємо захищати народ України власними щитами. Це дослівно. От про що йдеться тут? Чи є якийсь термін, коли оці три країни зрозуміють, що ні, план не спрацював, треба діставати щити. Що це за щити? Ну, щити – це озброєння. І щити – це, якщо ми говоримо про щити, це, перш за все, закриття нашого неба. І щити, які будуть видані цій місії миротворчій, чи буде вона під егідою НАТО, чи вона буде складатися з окремих країн, держав, які не бояться воювати. І ці щити будуть у них, щоб дозволити перше воювати з Росією і дозволяти українцям, ті, які хочуть залишити країну, охороняти гуманітарні кордони. А коли буде зрозуміло, що план санкцій з 10 пунктів не спрацював, що має статися? Ну, я думаю, що буквально це повинно відбутися якнайшвидше. Я не знаю точно термінів, але цей план був представлений вже вчора країнам-членам ЄС, і якщо вони не одобрять, хтось один з них не одобрить, то вже зрозуміло тоді, що треба робити тими країнами, силами тих країн, які готові робити. Тобто тому ми, що ми прийняття можемо... рішень має бути одноголосним. Якщо хтось один зараз не готовий, то і не треба чекати і переконати інших. Треба братися за роботу.